Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо для вас працювати наживо. І саме зараз будемо вам детально пояснювати, що означає графа оплату за тепло, яку ви отримуєте в своїх платіжках. Я впевнена, що в цьому багато хто, можливо, викликано було якусь певну стурбованість і зацікавився, що ж це за таке тепло, яке ми отримуємо в травні, а тепер ще й в червні. Ну і влітку, вам скажу наперед, це буде тривати аж до грудня. Про все це і не тільки. Ну і зрештою, вже про підготовку до опалювального сезону, значно непростого в період війни, маємо нагоду наживо ці студії розпитати в Івана Скорубського. Він директор ДКП «Луцьктепло» у нашій студії. Мої вітання вам, пане Іване. Добрий день. Ви знаєте, недарма сказала, що люди занепокоєні. Наш звукорежисер, от, зокрема, він щойно під'єднував вам мікрофон, теж отримав таку графу «Оплата за тепло». І кожен, хто користується, знає, що це таке. І одразу ціна в платіжці зросла. І люди думають, яке тепло у травні. Щоб пояснити людям, просто двоставковий тариф. Що воно таке? Не одноставковий, а саме двоставковий. Зараз будемо пробувати їм пояснити на пальцях. І на прикладі квадратури квартири, скільки би заплатили за одноставковий тариф і за двоставковий? Хочу нагадати лучанам, що саме двоставковий тариф підприємство розрахувало. І відповідним рішенням виконавчого комітету Луцької міської ради він був запроваджений від лютого минулого року. Ми, місто Луцьк не є, і підприємство «Луцьктепло» не є піонерами в застосуванні двоставкового тарифу. Багато міст обласних центрів давно вже на двоставковому тарифі. Ну і, власне, скажу передумови, які спонукали, заставили нас перейти на двоставковий тариф. А він є цілком, скажімо так, законним, тому що є порядок розрахунків тарифів і передбачено даним порядком, затвердженим Кабінетом міністрів України, про те, що можна застосовувати як одноставковий тариф, так і двоставковий тариф. Різницею цього застосування є те, що одноставковий тариф на опалення застосовується виключно в опалювальний період, а двоставковий тариф – це умовна частина змінна даного тарифу і умовно постійна. Умовна змінна частина даного тарифу, до складової якої входять витрати на енергоресурси, вона застосовується виключно зимою. А умовно постійна застосовується рівномірно на 12 місяців року. Тобто щомісяця вона присутня в платіжках. От я одразу нашим глядачам скажу, щоб ви собі зрозуміли, умовно змінна і умовно постійна, то умовно постійна – туди, куди йдуть кошти саме зараз вами сплачені, підуть на витрати на обслуговування котелень, насосного обладнання, мережі, операційних витрат та іншого. Все те, що забезпечує самі теплові мережі в дієздатності, щоб вони, знаєте, не прорвали і працювали дієздатно впродовж зими, правильно? Так, саме так, в тому числі податки, які ми сплачуємо щомісяця, так, це ПДО сплачене до міського бюджету, в тому числі, це інші податки і збори, там, скажімо, їх необхідно оплачувати рівномірно. А кожного року, правильно? Щомісяця. Ось, а ще скажу, що передувало, скажімо, застосування цього тарифу, це введення так званої 1/12 нарахування товариства «Волиньгаз», так звана плата за доставку газу, а це послуга називається з розподілу природного газу, і для підприємства вона чимала, оскільки ми на сьогодні, на жаль, ще дуже енергозалежні, ми використовуємо орієнтовно 57-58 мільйонів кубометрів газу на рік, і послуга саме з доставки газу для підприємства сьогодні коштує 9 100 000. А в тому році вона коштувала понад 10 мільйонів в місяць, і необхідно за цю послугу платити щомісяця і справно. В іншому випадку можуть відключити газ. Це за транспортування. Це транспортування. Фактично те, що йде всередині в трубу. Тому ми саме цією застосуванням умовно постійної витрати рівномірно розподілили витрати впродовж 12 місяців, щоб у нас не було великих розривів для того, щоб справно сплачувати всі ці податки, збори, оплати за послуги з розподілу енергоресурсів. А той період, коли ми мали одноставковий тариф, він вже, скажімо так, дві попередні зими, не ця, а ті попередні зими, які були, вони значно були теплішими, ніж ми передбачали в розрахунках тарифів. Тому десь не доотримали великої кількості потенційних доходів, які ми планували. І, відповідно, ще крім того, «Нафтогаз України», підприємство має великих боргів за попередні періоди. Через постанови НКРКП, яка встановлювала алгоритм розподілу коштів на щомісяць, і саме регулятор вирішував, скільки коштів спрямує на «Нафтогаз», скільки коштів спрямує іншим там, постачальникам енергоресурсів. І підприємство мало мізер, якого не можна було взимку закумулювати для того, щоб десь літо пройти більш-менш успішно. Зараз дещо ситуація змінилася. При нагоді хочу подякувати всім лучанам, які справно сплачують за наші послуги. І підприємство сьогодні десь зрозуміло, що не вистачає, немає 100% оплати, але ми потихеньку готуємося до зими. Ми маємо можливість закупити всі товаро-матеріальні цінності, все обладнання, матеріали для того, щоб готуватися.
Ну, от, зрештою, я казала, що ми проанонсуємо, фактично покажемо, як то кажуть, вже на пальцях, скільки потрібно було би заплатити за квартиру в 60 квадратних метрів, якщо це одноставковий тариф. Ну, і спробуємо змоделювати, скільки це буде за ціною опалення, якщо ми розподілимо за двоставковим тарифом впродовж 12 місяців. І в його калоріях якраз так, за вартість її. Так, я можу озвучити зараз, скажімо, сьогоднішні наші тарифи в одноставковому виразі. Так, в одноставковому виразі це для населення це приблизно 2200 гривень за гігокалорію. Це ось в одноставковому виразі, це якби був одноставковий тариф. За цим тарифом квартира в 60 квадратних метрів мала би річні витрати, ну, які би сплачував квартировласник виключно в опалювальний період, 15 тисяч гривень 700. Річні. Це річні витрати. Це би, але би ці нарахування споживач заплатив від жовтня до квітня, коли діяв опалювання, коли тривав опалювальний період, коли ми надаємо послугу опалення, він би це заплатив виключно зимою. А при двоставковому тарифі даний споживач зимою... Це понад 2000 гривень, я собі так одразу ділю, десь плюс-мінус, так, кожного місяця, так, навіть більше. От поділимо собі так, плюс-мінус, ну, так, і є, так, 6 місяців. Бо ціна на газ 7400, 7400 за 1000 кубометрів. Ось, якщо порівнювати десь там ще з попереднішими періодами, там ціна на газ була 4400, були такі періоди, що 2500, так? Ну, але наразі в нас рік був стабільно, ціна на газ для населення зафіксована Кабміном і діє до сьогодні. Це 7400, при тому ця квартира, власник даної квартири, за опалювальний період, за 6 місяців, ну, я кажу так, в річному, так, за опалення, заплатив би 15 700. При двоставковому тарифі, що ми застосовуємо сьогодні, вартість гіокалорії, тобто цієї умовно зміної витрати, яка застосовується виключно в опалювальний період, орієнтовно 1300 гривень. Все решту – це постійні витрати, постійна складова. То при цьому споживач в опалювальний період заплатив би дещо більше, ніж 13 тисяч, а інша 15 700 мінус 13, це оплачують до початку жовтня цього року. Наші тарифи застосовуються, розраховані, застосовуються від 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022 року. Тобто, фактично, ось ще так 6 тих місяців, які ми рахуємо, літо і осінь початок. Так, в відсотках це опалювальний період. 80% вартості від тих, всіх від тих 15 700, якщо ми говоримо про квартиру, і 20% в літні місяці. Ви знаєте, насправді, якщо дивишся на цифри, це все здається, ну, не настільки має величезне навантаження на гаманець людей. Але люди мають нарікання з приводу ось двоставкового тарифу. Що вони кажуть? Вони би хотіли позбутися ось цих доплат, щоб мати більше навантаження взимку? Як воно з реальності? Тому що звертаються до вас в центр. Так, коли ми, почали надавати якби таку якби роз'яснювальну кампанію проводити про застосування двоставкового тарифу, було дуже багато незрозумілого, але ми проводили зустрічі. Безпосередньо були зустрічі і в дворах житлових будинків, оскільки ми десь надавали інформацію про ІТП. Ми до сих пір встановлюємо ІТП, про це можна сказати. Обов'язково. Згодом. Понад 200 з лишнім. Так, тобто були запитання в дворах. Були представники голови ОСББ, яким ми надавали інформацію, вже відповідно голови ОСББ ділилися даною інформацією з власниками квартир, мешканцями житлових будинків. Ось, в принципі, все абсолютно зрозуміло і прозоро. А зараз почали задавати запитання, це якби ми в тому році проводили цю кампанію. Зараз почали задавати запитання, оскільки в квитанції є слово опалення, графа опалення, а яке зараз опалення, так? Тому всі почали задавати запитання, в тому році такої графи не було. Як вона називалася торік? Там було 7 позицій в квитанції. В квитанції були позиції, це тепло постійна, тепло змінна, гаряча вода, плата, абонентська плата, плата за абонентське обслуговування, плата за встановлення обслуговування, заміну лічильників, десь 7 позицій. І відповідно, і черги в банках. Черги в банках, відповідно, нарікання, скажімо, споживачів про те, що за кожну позицію необхідно сплатити комісійні в банку, а це не маленька сума, а деякі банки брали там і по 15 гривень комісії, то 7 на 15, вже дивіться, 100 гривень, 105 гривень необхідно заплатити додатково за послуги банку. Тому ці всі звернення українців були почуті, і центральна влада внесла зміни. Відповідно, прийнятий був закон 1060 в тому році, і відповідно до цього закону законодавець нас зобов'язав укрупнити, все збити докупи, що стосується опалення. Так, там і обслуговування лічильника, там і абонентська плата, ось там умовно постійна, змінна, збити в одну графу. Це зручно для здійснення платежу, це комісія за одну послугу. Відповідно, ми спростили.
є опалення і є гаряча вода. Але деталізовано так, але деталізовано. За що, що входить в це опалення сьогодні, споживач побачить в єдиній квитанції, яку ми маємо в міському муніципальному сервісному центрі і в особистому кабінеті ДКП «Лузьтепло». Ось, до речі, з приводу особистого кабінету, понад 5 з лишнім тисяч людей вже там зареєструвалися, мають змогу туди заходити і от стежити за всіма оновленнями. Цього достатньо чи потрібно більше, аби люди користувалися і мали нагоду, знаєте, більше для себе знати інформації? Чим більше споживачів будуть в особистому кабінеті підприємства, тим краще буде комунікація між споживачем і виробником, і надавачем послуг. Сьогодні це 5500, в нас 55 тисяч споживачів. Тобто це 10%, начебто небагато, але динаміка поповнення власників особистих кабінетів є щомісяця. Тобто люди реєструються, тому я думаю, що процес іде і пройде певний проміжок часу, їх буде значно більше. Ви знаєте, от одразу зараз будемо говорити про воду ще. Ось моменти, зараз в Луцьку тривають ремонтні роботи з приводу того, що, можливо, в деяких районах нині немає води. Зараз про це детальніше запитаю. Одразу мешканці вулиць почують, буде вода на вечір чи не буде. І з водою, чи є якісь зміни, пов'язані із гарячою водою, з тим, знаєте, як влітку в нас були проблеми ремонти на мережах, і люди були без гарячої води, і кожен лучанин це знає. Отож, найперше, де зараз ремонт? Хто зараз без води? Хто чекає? Ну, на жаль, ремонти на мережах вони є, були і, ймовірно, будуть, і будуть ще досить таки довго, тому що мережі маємо зношені на 80%, мереж маємо 132 кілометри, і щороку десь проводимо такі невеликі поточні аварійні ремонти на протяжності 4-5 кілометрів. Ось. Сьогодні ми дали вчора інформацію на сайт, ми сьогодні проводимо ремонтні роботи на мережі на вулиці, близько вулиці Чорновола, тому два центральних теплових пункти, Чорновола і Карпенко-Карого, ми тимчасово припинили. Я думаю, що ми оперативно виконуємо сьогодні роботи, сплановані вчора, і десь на вечір, можливо, вже з'явиться вода. Тому тимчасово сьогодні, звичайно, приносимо вибачення за тимчасові незручності, але без ремонтів нікуди. Ну, бачите, як ми оперативно, наживо в ефірі 12 каналу, кажемо вам, що вода буде. А з приводу гарячої води влітку, чи буде вона у всіх мешканців Лучан, які отримують її? Ну, на жаль, підприємство вимушено було розірвати трирічний договір з «Нафтогаз Трейдинг», який ми уклали ще в червні минулого року, де були досить такі хороші умови розрахунків за природний газ. І, скажімо, період, коли десь були там певні такі більш лояльні умови розрахунків, там 90% вимагав Кабмін, щоб підприємства оплачували, тепер 100%, і причому дуже жорстко, інакше санкції, інакше розірвання договорів, інакше там якби штрафи, пені і таке інше. Навіть в період війни? Навіть в період війни. Тому ми цей договір трирічний вимушені були розірвати. Чому? Тому що від 1 червня «Нафтогаз України», знову Кабмін наділив його такими повноваженнями, як постачальник за спецобов'язками. Тобто зрозуміло, що, напевно, десь ринкова ціна на газ сьогодні далеко не 7 гривень і не 8 гривень, так, а десь, напевно, що біля 30 чи 35 гривень. І ми говорили про це раніше, підприємство отримало на кінець травня від «Нафтогазу України» таку собі комерційну пропозицію про те, щоб ми могли придбати природний газ на наступний рік, де була ціна 29300. Тобто 29300. Ми ще не чули про такі ціни, насправді. Так, 29300 і тут на 2 місяці ПСО. Тобто, Це означає, щоб ми мали можливість придбати газ за ціною сьогодні фіксованою 7400. Ми вимушені були розірвати трирічний договір і укласти на 2 місяці для того, щоб лучани мали воду у червні і липні. Що буде у серпні? А за якою ціною? 7,40. Тобто ще стабільно, так як було? Так. А що попереду? А що попереду, нам невідомо. Тобто тільки на 2 місяці знак «Нафтогазу». От зараз, якщо ви стежите за телемарафоном національним, там якраз виступає спікер НАК «Нафтогазу», зокрема їхній керівник. Ну, ось чуємо вже про теперішні ціни, наскільки дорожчим буде пальне, і не дарма говорять, ну, вірніше, блакитне паливо, ось так умовно скажу. Ви знаєте, всі говорять про майбутній сезон, що в нас, ну, не знаю, мабуть, найкритичніший опалювальний сезон буде взимку. Як ви до нього зараз готуєтеся? Чи буде він дійсно таким критичним? Що для цього робить «Луцьктепло» в місті? Ну, від посадових осіб Міністерства розвитку громад вже було нам доведено на одній з електронних нарад про те, що об'єми газу будуть, скажімо, договірні об'єми газу будуть скорочені не менше, ніж на 10%. Тобто ми
кожен виробник тепла тепер якби буде зобов'язаний спожити менше, тому що якщо споживаєш більше, буде відповідно більша ціна. Так, тобто, ну можуть ввести такі обмеження, там, грубо кажучи, 50 мільйонів кубометрів для луз тепла за ціною 7,40, а вже 10 мільйонів кубометрів за ціною там 35 чи 40 гривень. І ось щомісяця будуть певні такі якби обмеження, ліміти, які чітко необхідно буде дотриматись, інакше ніхто не покриє різницю витрат. Та ми розуміємо, але це втричі більше, так, навіть в чотири. Але підприємство щороку здійснює заходи для того, щоб зменшити свою енергозалежність. Ось ці заходи полягають в тому, що ми... І енерговтрати, правильно ж? Ну, такі? Енерговтрати. Енерговтрати – це, на жаль, наші, скажімо так, діряві мережі. Нікуди від цього не дінешся. Ось практично немає ніякої ізоляції, там якби мінімальна ізоляція. Сьогодні це мережі, які віджили своє. Ось. Але підприємство зараз модернізує свої об'єкти виробництва теплової енергії, це котельні. Ми маємо в рамках співпраці з Європейським банком, маємо сьогодні контракти із заміни пальників. Ми на наші газоспоживаючі котли встановлюємо сучасні пальникові системи, а відповідно далі по виробничому ланцюгу виробництва тепла – це і демососи, і вентилятори з сучасними електродвигунами, з частотним регулюванням. Ось це все в комплексі дасть економію і газу, і електричної енергії, і відповідно інших складових. Крім того, також в рамках даних контрактів французька компанія замінить на всіх наших квартальних котельнях, а в нас їх є 14, замінить мережеві насоси. Це найбільше енергоспоживаючі насосне обладнання котелень, яке, ну, ми очікуємо, що не менше 30% дасть зменшення використання електричної енергії. В загальному ми використовуємо 20 мільйонів кіловат-годин на рік. Ось. Ну і відповідно очікуємо, що саме ці заходи набагато зменшать його використання. Ну, а крім того, завершується встановлення ІТП, третій рік, третє міжсезоння, де підрядник італійська компанія «Амарк» за грантові кошти надані фондом Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та екології. І саме ці кошти спрямовані на встановлення 330 ІТП, які вже приносять лучанам добробут, приносять якісну послугу. Так, скільки вже є? Бо ще не всі, мабуть, ще встановлені. На початок минулого опалювального періоду було встановлено 230 з 254 ІТП. Але враховуючи те, що міський голова домовився із Європейським банком, і ми додатково використали кошти, які були передбачені в цілому, так, якби на грант, але на підряд було через європейський тендер було дещо менше, якби зафіксовано в договорі, тому на цю різницю ще 76 ІТП додатково для лучан були залучені. Міський голова це питання узгодив, ще раз наголошу, з Європейським банком. І, відповідно, сьогодні підрядник займається встановленням. В цілому буде 330 ІТП. Ну і зрештою, ще інші мережі сьогодні замінюють в місті, аби вони були, як ми вже говорили, енергощадними і не приносили жодних втрат. Ми зараз подивимося їх на екрані. Це вулиця Кравчука, хто знає, через центральний ринок наш, ну, вірніше, через ринок якраз вони проходять. Ось вони, бачимо, як на екрані, пане Іване. Тобто, фактично, ось ці труби зможуть повпливати на те, що 55-й мікрорайон буде в теплі. Правильно я розумію? Ну, саме так. Ми зараз здійснюємо роботи з заміни найбільш проблемної ділянки теплових мереж, яку обслуговує підприємство, тому що, провівши аналіз за останні декілька років, це ремонт на ремонті і в опалювальний період, і в міжопалювальний період. Дана ділянка була прокладена, теплова мережа діаметром 500. Зараз ми проводимо заміну. На порядок менший діаметр вибрали, розрахували проектанти 400, але це вже попередньо ізольована труба, має сучасну ізоляцію, має сучасний вигляд, стан і термін експлуатації даної труби не менше, ніж там 50 років. В Європі дані труби служать орієнтовно 60 років. Ось, на жаль, в нас до сьогодні експлуатується попередньо ізольованих труб небагато, там орієнтовно 10% від 132 кілометрів. Ого, всього-навсього. Так. А ось якщо ми собі уявимо таку картинку, якби в нас було більше відсотків, ніж 10% ось таких ізольованих труб, які ви бачили, насправді ми ці труби навіть відзняли з нашим оператором, вони зверху нібито в такому кофрі, знаєте, як спіни зробленого, і тримають зверху таким ось міцним кожухом. Тобто, фактично, енерговтрати дуже мінімальні. Якби ми мали більше, як 10%, ми би ще могли більше економити? Ну, ось як ви думаєте? Я вам скажу наступне, лучани буде цікаво, лучани, напевно, бачили взимку, особливо коли
лежить сніг, так, на тих ділянках, на жаль, де лежать тепломережі, які не мають такої ізоляції, там снігу практично немає, там є зелена трава, десь і песики бездомні, там якби зазвичай гріються, дуже часто. Ну, на жаль, але де вже прокладені такі мережі, ну, ось навіть є мережі, які прокладені назовні, так, якби в певній ізоляції спіру, сніг не тане. Тобто це опір тепловтратам дуже такий якби потужний і втрат якби таких немає. Нормативні втрати, якщо буде цікаво лучанам, нормативні втрати в теплових мережах дозволені певними керівними матеріалами, це 13%. На жаль, ми сьогодні маємо втрат дещо більше. Ну і розуміємо, що саме запровадження заміна мереж дасть можливість зменшити втрати до мінімуму. Ну, відповідно, в подальшому зменшення енергозалежності, втрат і інших витрат підприємства, воно все призводить до зменшення собівартості, так, якби витрат на одиницю виробленої теплової енергії, відповідно, зменшення платіжки. Ну, от, зрештою, я ще допитаю про всіх мешканців вулиці Кравчука, хто сьогодні торгує на ринку. Коли чекати завершення? Ось, коли вже повністю зариють, буде благоустрій, бруківка, і люди зможуть спокійно ходити? Роботи виконуються підрядним методом. Труби, матеріали закупило підприємство. Відповідно, наняли підрядну організацію, яка зараз виконує роботи згідно з договором, вкладеним на виконання робіт, і певними графіками виконання. Так, зараз підрядник виконує все згідно з графіком, практично вже завершив прокладку мережі на вулиці Кравчука і виходить на, скажімо, на вулицю Кравчука, але вже на зелену зону, яка за цими торгівельними павільйонами. Ось, і ми сподіваємося, що вже десь на кінець цього тижня, початок наступного тижня, вже будемо підходити до приймання так званих випробувальних, випробування даної мережі. Ось, ну і відповідно до подальшого врізання вже в існуючі мережі. Ну і прикриття усієї ями, яка зовні відкрита. Так, і з подальшим проведенням благоустрою. Перш проведемо випробування, ось, а після того вже будемо виконувати благоустрій, присипку там і таке інше. Ви знаєте, я ще один до одного моменту повернуся. Ви сказали про те, що ми маємо вже заощаджувати на 10% в майбутньому опалювальному сезоні. Саме такі вимоги поставив НАК «Нафтогаз» до підприємства ДКП «Луцьктепло». В наших квартирах буде прохолодніше, от, зважаючи на те, що ми от на 10% отримаємо менше. В квартирах споживачів це підприємство ставлять завдання спожити менше газу, тому що, на жаль, але війна і десь ми читаємо, беремо з преси інформацію якби про те, що заповнені сховищ, так? Заповнені сховищ, підземні сховищ газу, вони такі сьогодні не дуже цифри прийнятні. І чи буде достатньо газу до початку опалювального сезону, якби також є певні питання, тому держава вже наперед каже, що необхідно буде ощаджувати, але для того, щоб спожити менше, ми зараз замінюємо пальники, наші котли будуть підготовлені. І насоси, які будуть ІТП, споживати і насоси, менше. І ми встановлюємо ІТП, і це в загальному не має дати зменшення якості послуг. При такій же якості послуг підприємство має спожити менше газу. Є в нас твердопаливна котельня, яка працює взагалі на іншому виді, отак умовно скажу, палива. Це твердопаливна котельня, яка працює на щепі, умовно, але по-іншому вона називається тріска. Тут який так. момент з цією котельною? Чи вона буде працювати, котельня... забезпечувати теплом той мікрорайон, так. де вона розміщена? Котельня працює, вона працює і літом, і зимою. Ось десь, на жаль, скажімо так, в межах певного ресурсу підприємство побудувало котельню 5-мегаватну, але для того, щоб вона опалювала, припустимо, мікрорайон ДПЗ, ось там необхідно було побудувати там котельню десь на 30 мегаватт. Так, сьогодні 5 мегаватт, тому ми в дану теплову енергію спрямовуємо виключно на виробництво гарячої води. Тобто і літом, і зимою саме це тепло, воно цілком достатнє для того, щоб виробити і подати, реалізувати гарячу воду для мешканців ДПЗ. Котельня сьогодні працює, тріску ми маємо регулярно, маємо від декількох постачальників, тріска є по суті безперебійно, тому котельня працює. А ось якщо дивитися на математичні розрахунки, чим дешевше гріти воду? Газом чи тріскою в випадку твердопаливної котельні? Як воно? Ну, до прикладу скажу, що в опалювальний період дешевше було гріти газом. Як би це не звучало так абсурдно, наче, тому що газ не дешевий, однак разом з ціною на газ здорожчали і відповідно супутні енергоресурси, зокрема дрова. Так? Ну, а тріска – це є продукт подрібнення деревини. Тому ціна була така, що ми взимку цю котельню не експлуатували. Дешевше ви ж казали, було... якраз 1 так, березня. Дешевше було газом, але від 1 березня ми дану котельню ввели в експлуатацію, відновили експлуатацію. І сьогодні ціна на тріску в межах там 560
60 гривень за насипний куб, а ми купуємо тріску в насипних кубах. Тому сьогодні дешевше тріскою за такою ціною, аніж за ціною на газ 7400. Ну і ви знаєте, на сам кінець, щоб усе підсумувати, зрештою, якщо люди, які нас чують, отримують і будуть далі отримувати платіжки із двоставковим тарифом, а я нагадую, що це, знаєте, умовно написана графа, де оплата за тепло. Тому ще раз нагадаємо лучанам, що цього лякатися не треба, ну а раптом щось, куди йти, куди телефонувати, щоб, знаєте, от навіть якась бабуся, вона цього не розуміє, а можливо і раптом і грошей на це немає, то що з цим ще раз? Мені навіть сьогодні задали запитання, а чи правда, що оце ми платимо тепло літом, це за тих споживачів, які не мають можливості платити. Тобто, що хтось платить за когось, це неправда, кожен платить за себе, нарахування проводяться виключно особових рахунків і виключно власників квартир. Згідно їхньої квадратури. Згідно з їхньої квадратури і за тепло інших мешканців, які не мають можливість платити, на жаль, сьогодні такі є, ніхто не оплачує. Ті, хто не мають можливість платити, ми їх очікуємо в себе на голокарти Мовського 20 або в МСЦ з метою укладення договорів реструктуризації. Розтермінування платежів. По кожному випадку у нас індивідуальний підхід, нікому не відмовляємо. Зараз заборонили стягувати штрафи, пені, інфляційні з боржників, однак ніхто не заборонив надавати позовні заяви, і вже від початку року підприємство передало в суди справ на 300 мільйонів гривень, це виключно по боргах населення. Борги населення на сьогодні є чималими, 160 мільйонів гривень, і десь на 20, 25-30 мільйонів гривень щороку зростають. Ось маємо таку ситуацію. Ви знаєте, мені хочеться дещо з вами повторити цей ефір, пане Іване, вже коли ось закінчиться знак «Нафтогазом» через 2 місяці договір. Бо далі нас або чекає все добре, або невідоме. Тому що якраз 23-го завершення ось цього воєнного стану, який нам продовжили. Обіцяйте. Обіцяю. Дякую Івану Скорубському, директору ДК «Павлицьктепло». Він був в нашому ефірі наживо. Я вкотре нагадаю усім, що говорили про двоставковий тариф. Передивіться цей ефір на нашому ютуб-каналі. Він має назву 12-й канал, аби знати деталі і вартості газу, і нині, за що ви сплачуєте, коли бачите в платіжках оплату за газ. Ну і зрештою, ви чули, мешканці Карпенка Карого і вулиці Чорновола вода буде надвечір. Тож обов'язково будьте з 12-м каналом. Все буде Україна, віримо в краще. І буде в тепло в наших домівках. Побачимось.